Реконструкція спортивного комплексу «Олімпієць» триває. Вже замінили вікна, ведуться роботи з центральною ареною, роздягальнями та розпочалися фасадні роботи. Про це відзвітували в облдержадміністрації. Заступник голови установи розповів, що здати об'єкт планують до Дня Незалежності. Затримка була у фінансуванні. Ну, як я вже казав, що з листопада та грудня були переміщені частково кошти на травень місяць, і на сьогоднішній день вже йде виборка Державного фонду регіонального розвитку. І в зв'язку з цим ми вже зараз прискоримо ці роботи, і ми плануємо, що десь 15-20 серпня ми закінчимо. Капітальний ремонт в «Олімпійці» почався ще наприкінці 2018 року. Варто відзначити, що всі роботи проводять за державні кошти, які виділяються з Фонду регіонального розвитку. Лише цього року обласна школа вищої спортивної майстерності «Олімпієць» отримала понад 62 мільйони гривень.